We continue studying English using Enterprise One. Привіт усім! Ми продовжуємо вчити англійську мову по посібнику Enterprise 1. Open please your pupils course books, page 57. Давайте відкриємо ваші книжки на сторінці 57. Let's do exercise 13. Давайте зробимо вправу 13. Ми з вами читаємо діалог і перекидаємо. Is there any milk in the fridge? No, I'm afraid there isn't any milk. Would you like some Coke instead? Yes, please. I'd love some. Can I have some ice too? Yes, of course. Let's translate. Давайте перекидаємо. Є там any. Давайте підпишемо. Будь-яке. Є там будь-яке молоко в холодильнику? Ні, I am afraid. Давайте запишемо, я боюся. Я боюся, там немає ні any, знову, будь-якого, бо жодного молока. Would you like? Давайте підпишемо, ти хотів би? Ти хотів би сам декілька Coke, це Coca-Cola. Instead, давайте запишемо, замість. Так, будь ласка, я б хотів би трішки. Можу я мати трішки ice, це льод, або декілька льоду також. Так, звичайно. Ми з вами продовжимо вчити тему про злічувальне та незлічувальне. Давайте ми повторимо усю цю тему, яку ми вже з вами розглянули. Давайте пригадаємо, що ж це таке злічувальне, що ж таке злічувальне і що таке незлічувальне. Злічувальне – це те, що ми можемо порахувати. Незлічувальне – це те, що порахувати ми не можемо. Те, що ми можемо порахувати, злічувальне, воно може бути як в однині, так і в множині. Наприклад, якщо я кажу олівець – це один, і олівці – багато, чи апельсин – один, апельсини – багато. А от, наприклад, сир – сир ми порахувати не можемо. Так, ми можемо його порахувати шматочками, кілограмами, кусками, тоннами, але сам сир не рахується. Давайте розглянемо злічувальне. Наприклад, олівець – pencil. Я кажу a pencil. Ми ставимо артикль. Якщо це, наприклад, апельсин, orange, починається на голосну букву, то я кажу an orange. Це якщо він в однині. А якщо їх багато і немає кількості, я не кажу скільки їх, просто кажу олівці. На столі лежать олівці. Some pencils. Чи, наприклад, на холодильнику лежать апельсини. Some oranges. З сиром, я скажу просто, там є сир в холодильнику. Some cheese. Давайте ми з вами розглянемо множину злічувальне і незлічувальне. Наприклад, я хочу сказати, там є апельсини в холодильнику. There are some oranges in the fridge. Там є сир в холодильнику. There is some cheese in the fridge. Зверніть увагу. There are some oranges. Are, тому що апельсинів багато. There is some cheese, тому що сир багато не може, воно в множині бути не може, тому is. Якщо я хочу сказати, там є мало апельсинів в холодильнику. There are a few oranges in the fridge. A few – мало, але рахується. Давайте скажемо, там є мало сиру в холодильнику. There is a little cheese in the fridge. A little – мало, але не рахується. Щоб сказати, наприклад, там немає апельсинів у холодильнику, або там немає багато апельсинів у холодильнику. There aren't any oranges in the fridge, or there aren't many oranges in the fridge. Many – це багато, але воно рахується.
Давайте скажемо, там немає сиру в холодильнику, бо там немає багато сиру в холодильнику. There isn't any cheese in the fridge. There isn't much cheese in the fridge. Much – це теж багато, але воно не рахується. А що зробити запитання? Наприклад, там є апельсини в холодильнику? Бо там є багато апельсинів в холодильнику. Are there any oranges in the fridge? Are there many oranges in the fridge? Давайте спитаємо, чи є там сир в холодильнику, чи є там багато сиру в холодильнику. Is there any cheese in the fridge? Is there much cheese in the fridge? А щоб зробити запитання, а скільки ж там апельсинів? How many oranges are there in the fridge? Як багато апельсинів є там в холодильнику? Many, пам'ятаємо, рахується. Давайте спитаємо, як багато сиру в холодильнику. How much cheese is there in the fridge? Much, багато, але не рахується. Давайте звернемо увагу, коли ми робимо запитання, нам допомагає таке слово, як any, це будь-який. Да, або будь-який, або жодний. Але в англійській мові є два винятки, коли у запитання злічувальне множині або незлічувальне, ми ставимо взагалі не any. Перший виняток – це коли я роблю якусь пропозицію. Наприклад, чи хотів би ти апельсини? Would you like some oranges? Здається, нібито запитання, має стояти any, але це виняток, ми ставимо some. Would you like some oranges? Давайте запропонуємо сиру. Would you like some cheese? І другий виняток. Коли ми робимо якийсь запит, наприклад, я приходжу в магазин і кажу, можу я мати апельсини? Can I have some oranges? Або я питаю, чи можу я мати сир? Can I have some cheese? Тобто, це такі винятки, коли в запитання замість any ставиться some. Давайте ми з вами по цьому правилу ми зробимо вправо 14. Давайте розглянемо. У нас тут молода пара. Вони сидять біля каміну і балакають. Дівчина каже, would you like some coffee? О, бачите, виняток. Ніби здається запитання. Але використовується сам. Що каже хлопець? Yes, I'd love some. Так, я б хотів би. Так, будь ласка. Yes, please. Що Наталі каже? Would you like some cake? Ти хотів би тортика? No, I don't like cakes. Ні, я не люблю тортики. Ні, дякую. No, thanks. Let's do exercise 15. We should correct the sentences. Давайте зробимо право 15. Нам треба повиправляти речення, знайти помилки та повиправляти. Перше нам вже зробили. I'd like some banana, please. Чому не сам банана? Бо банан один. Я б хотів би банан. Будь ласка. I'd like a banana. I'm thirsty. I'd like a water. Я спраглий, бо я хочу пити. Я б хотів би води. Зробіть, будь ласка, тут помилку. Вода – це незлічувальне. Воно не може бути a water. I'd like some water. Третє. Can I have any bread, please? Можу я мати хліб, будь ласка. Але хліб це не злічувальне, але це ж запит. Буде не any, can I have some bread, бо це запит. I'm hungry, I like a hamburger. Я голодний, я люблю гамбургер. А як сказати, я б хотів би? I would like. Would you like some tea? Yes, I love some.
Ти хотів би чаю? Так, я люблю. Ну, якщо я вас запитаю, ви хотіли б чаю? Ви б сказали, да, я б хотів би. Yes, I would love some. Я б хотів би. Do you like a cup of tea? Yes, please. Ти любиш чашку чаю? Так, будь ласка. Трішки дивне запитання. Може, ти хотів би чашку чаю? Would you like a cup of tea? I'd like some sugars in my tea. Я б хотів би цукор у мій чай. Задіть помилку. Цукор – це не злічувально, воно в множині бути не може. Sugar – sugars – це помилка. Sugar. How many honey do you need? Як багато меду ти потребуєш? Давайте подумаємо, мед рахується? Не може бути how many. How much? Could I have a butter, please? Можу я мати масло, будь ласка? Масло не рахується. Could I have some butter, please? Would you like some milk in your tea? Just a few, please. Ти хотів би молоко в твій чай? Тільки декілька, будь ласка. Молоко не рахується, не може бути a few. A few – це рахується. A little, just a little, трішки. Мало, будь ласка. I'd like eggs, but I don't like bacon. Я б хотів би яйця, але я не люблю бекон. Я думаю, що просто я люблю яйця, але я не люблю бекон. I like. Просто не I'd, а I like. How many wine is there in the fridge? Як багато вина є там в холодильнику? Вино не рахується. Не може бути how many. How much. How much oranges do we need? Як багато апельсинів ми потребуємо? Апельсини рахуються, не може бути much. How many? Ваше домашнє завдання. Відкрити, будь ласка, workbook. Open please your workbook, page 34. На сторінці 34. Домашнє буде вправа 8, 9 та 10. У правій 8 вам треба повставляти how much, how many, a few, a little, some або any по правилу. Права 9. Знайти помилки у реченні, як ми тільки що робили. І вправа 10. Напроти кожного речення поставити, напроти правильного речення поставити галочку. Thank you for the lesson. See you next time. Bye.